Одна з найнебезпечніших професій на війні – в саперів. Вони не тільки не дають окупантам просунутися вглиб наших територій, а ще й розміновують ті населені пункти, в яких росіяни раніше перебували та залишили там свої пастки. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наші сапери стали мінувати шляхи, якими рухався ворог. Міна ОЗМ-72. Протипіхотна міна кругового ураження. Ми її встановлюємо тільки у керованому варіанті. Противник застосовує некерований варіант. Виконувати доводиться розмінування більше, ніж замінування. Бо ворог застосовує дистанційне мінування, мінує наші тили, позиції мінами протитанковими, протипіхотними мінами. Так що зараз в цілому виконуємо розмінування. Сапери кажуть, на території України росіяни залишили безліч підступних сюрпризів. Це міни ПФМ-1. Вони не вбивають людину, але відривають їй ногу. Їх розкидає РСЗО та літаки. А ще їх дуже складно помітити в траві. Такі міни називають пелюстками через зовнішню схожість із листками на деревах. Аби вони спрацювали, достатньо зверху покласти предмет вагою 5 кілограмів. ПФМ-1С, люба протипіхотна або протитанкова дистанційного мінування міна, вона є саме ліквідатором. Тобто, якщо більше це стосується цивільних, бо наші хлопці вже сталкувалися з ними і знають, що це таке. Більше цивільних стосується, тому що вони їх починають чіпати руками, не знаючи, що в них є саме ліквідатор, і вона взривається в них у руках. На українській землі ворог встановлює міни і дистанційно, і вручну. Тобто є такі міни, які предназначені для того, щоб сюди її ложиш під міну, вони на розгрузочний механізм. Тобто ми її нагрузили цією міною, вона в бойовому положенні. Тільки ми знімаємо міну, іде підрив. Тобто для того, щоб обезпечити себе, своє життя, ми цю міну стягуємо кошком або знищуємо накладним зарядом. Час від часу нам доводиться знешкоджувати міни противника. В основному це противотанкові міни ТМ-62 зазвичай. Ну і протипіхотні міни від МОН-50 до МОН-200. Знешкодження мін – це завжди ризик, а тому все має пройти за чітко визначеним алгоритмом. Знайшли міну ТМ-62, для її знешкодження беремо 400 грам тротила та запальну трубку. Встановлюємо збоку міни возле взривателя МВЧ і накладаємо, накручуємо МВ. Цей вибух не забрав життя воїна чи мирного жителя, не пошкодив воєнну техніку. А отже, завдання саперів виконано. Одне з десятків щоденних завдань. Даяна Левченко, Поліна Коваленко, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.